Ми герої, так називається нова пісня Юлії Лущинської. І ця співачка вже у нашій студії. Тож раді вітати. Я так сподіваюся, почуємо акапельне виконання цієї пісні. Скоро буде кліп. І можна сказати, що сьогодні така от презентація твоєї нової роботи. Юль, так, ми раді сьогодні бачити. Такий анонс. Я також дуже вас рада бачити. Так життя склалося, що я знову в Дніпрі. Ну, ти з Києва якось доїхала, так? Нормально все? Дуже важко я доїхала з Києва в перші дні. Там 2 дні просиділа в бомбосховищі, було дуже все печально, але я тут, я знайшла собі діяльність, я волонтерю. От я, Юль, якраз хотіла запитати тебе от з приводу волонтерської твоєї діяльності. Я знаю, що ти на місці ніколи сидіти не будеш. Не можу. Це точно. Завжди десь працюєш, десь завжди комусь допомагаєш, і в тебе увесь час розписаний. І так само і зараз, коли немає такої активної концертної діяльності, то ти займаєшся іншою, яка теж зараз нам усім дуже не потрібна, необхідна. Так. І ти все це робиш, так? Які об'єми ти для себе обрала? Спочатку я починала, у мене у мами є кафе, ми починали годувати людей. Спочатку це було 60 чоловік, зараз вже це тисяча, більше тисячі чоловік. Ми годуємо переселенців кожного дня, я розвожу цю їжу, спілкуюся з ними. Зараз ми вже почали робити концерти, тому що зараз людям, особливо переселенцям, дуже необхідні позитивні емоції. І вони отримують їх на концертах. Ми зібралися командою артистів, я всіх організувала, ми їх радуємо, зараз готуємо і до 1 червня для дітей концертну програму. Тобто роблю так, щоб я була корисна. І саме ця діяльність мене надихнула на цю пісню. Бо насправді я довго думала, про що це буде пісня. Вже так багато пісень випущених, багато пісень вже лунають. І про що буде саме моя пісня. І коли я спілкувалася з переселенцями, з волонтерами, дуже багато часу, я зрозуміла, про що вона. І почула потім одного солдата в інтернеті, який казав, що не виграє війну тільки один фронт, якщо немає дійсно сильного тилу. А Дніпро, ми така прифронтова зона, і ми дійсно дуже сильний тил. Всім переселенцям, солдатам, дуже активна волонтерська діяльність. І ми герої, це про всіх, про рятувальників, які допомагають, про поліцію, про солдат, про волонтерів і взагалі про людей, які працюють, тому що вони підтримують економіку нашої країни, про телеканали, які працюють в режимі онлайн майже 24/7. Це дуже важка робота. Тобто ми всі з вами герої. Юлечка, ну ти ж зможеш заспівати, так, цю пісню? Реально, да, зможу. Так? В реальному часі. От зараз. Зараз зможеш. Можу, так. Ну тоді слухаємо. Хто в тилу, хто на фронті, за свободу боремо щодня. У нас крові не здаватись, йти вперед, йти до кінця. Наша нація незламна, не дамо тут панувати. Буде жити Україна, будемо землю захищати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Браво, браво, Юль, та молодець, клас. І такі слова зараз всім так необхідні вони. Так, знаєш, я коли співаю для переселенців, у них аж очі починають світитися, що дійсно завдяки вірі до останнього, ми переможемо. Я в це вірю, я всім це кажу, і люди дійсно надихаються цією піснею. Вони і плачуть, і радіють одночасно. Так, ну справді, ми зараз таке все переживаємо, що її сльози, хочеш не хочеш, все одно вони можуть з'явитися. Так. Але життя продовжується далі, незважаючи ні на що, нам треба вистояти і зробити все для перемоги. Юль, ну хто слова написав? Слова писала я. Я так і думала. От ти мені завжди раніше казала, я що... Я скажу, що чесно, спочатку ця пісня була англійською мовою. Я думала закликати людей іностранних, щоб закрили нам небо і все інше. Але потім я зрозуміла, що ми такі сильні, що ми, по ходу діла, самі закриємо і небо, і все, що нам треба. Тому я зрозуміла, що я хочу, щоб пісня була українською. Я все перероблювала декілька разів.
І дуже, ну, вона так, я нікуди не спішила, я її робила з душею, я сиділа зранку до ночі, потім прийду, нова якась історія від переселенців, нова якась історія від волонтерів, я почула. Я дуже емпатична людина, я все проживаю на собі, і мені дуже важко іноді буває. Після концертів я сиджу, якби я там не раділа, але я приходжу додому, і в мене такий трішки... Ну, важко. Дуже важка енергетика це все, ну, сприймати. Я написала сама слова, потім якось ми з другом в гаражі під гітару грали. Я кажу, слухай, у мене тут слова є, давай, можливо, придумаємо музику. І ми разом придумали музику. От, ну, і потім от так зробили... народжуються пісні, так бачиш? Так народжуються пісні, так. І нещодавно ми записали відеоряд до цієї роботи, вже в п'ятницю буде ця робота. Ну, ви ж знаєте, що я та людина, яка буде робити свою справу стільки, скільки буду дихати просто в будь-яких умовах. Ми локдаун-артисти пройшли, це дуже важко, бо ми без роботи зовсім. І зараз всі артисти – це волонтери, це також дуже потрібні люди. І війну зараз проходимо, у нас також так немає роботи, але ми робимо свою справу і не перестаємо це робити. Не тільки я, ще й інші артисти, які допомагають і переселенцям, і роблять концерти, все таке інше. Тому я дуже пишаюсь, що я артист. Реально. А, Юль, ну то ти постійно, в тебе ж були і хто аранжування робив, і в тебе були люди, так, які допомагали тобі робити підзйомки для кліпів. І, ну, я знаю, ти так в команді трошки працювала, були люди з України, які там тобі слова могли написати. Ну, тобто така от співпраця, вона залишалася, але я так розумію, що ти можеш і сама непогано впоратись, якщо не буде можливості, або ще якісь будуть причини для того. Коли є трошки більше часу, тобто ти це можеш зробити, але руку приклали дніпропетровські хлопці і аранжування зробити, і записати. Зробили це дуже класно, дуже якісно. Я з ними вже працювала, ми робили пісні раніше, до того, як я переїхала в Київ. І кліп ми зняли тут з хлопцями, з якими раніше знімали. Тобто, так сказати, в мене тут була своя команда на фрілансі, яка допомагає. Тому якось так. Але монтую я зараз відео сама. Сама монтуєш? Сама монтую, так. Тому... Нічого собі. Ти вже засвоїла багато чого, так? Вже вмієш знімати, монтувати, ще там писати. Це не перший кліп, який я монтую сама. Тому якось так і робимо. Нічого собі. Ну, бачиш, і тепер треба ще десь на радіо так піти знову. Ти вже вмієш це робити, так, вже так. Знаєш, де буде успіх. Так. Чи ти думала про те, щоб можна було цей кліп вже презентувати на радіо, наприклад, щоб більше людей почуло? І... Звісно, я думаю, що я зараз, коли сталася війна, сталося те, чого я дуже чекала насправді. Я не хотіла, щоб це сталося таким чином, але я була борець за справедливість, за українську музику, за український контент, за українське кіно. Я ж актриса знімаюся. Да? І мені було дуже шкода, коли знімалися в фільмах російські актори, а не українські, і більшість була російських. Але зараз все змінилося. Зараз будуть зніматися тільки українські актори, і це мене дійсно радує. Ну, це такі плюси, які я, ну, стараюсь знаходити під час війни. Зараз радіо, вони дуже, дуже хочуть ставити українську музику. І я сподіваюся, що так і буде і після війни, що це... Ну, не тимчасова акція. Ну так, з'являється багато вже контенту українського. Так, ми так. Чуємо, якщо раніше могли іншими мовами видавати так, свої так. роботи, то зараз стараються вже писати українською. Так, і це, ну, дуже надихає і хочеться робити, розумієш. І за кордоном дуже підтримують українську музику, навіть в Spotify, там, в iTunes. Є статистика, де українські пісні, ну, вони дуже, ну, як культура українська взагалі дуже по світу гуляє. Люди хочуть впізнавати, що це за країна, а хто там, а що там вони роблять, а що вони співають, а які в них фільми і все таке інше. І це, ну, такий плюс.
Мені дуже шкода, що це не сталося раніше, що саме... Можливо, всьому свій час, так, тому що можливо. Треба, щоб ми пройшли, можливо, пройшли через якісь щоб цінувати так, це реально. Так, аби більше ціни так, мати. Так, так? Насправді, можливо, не знаю, ну, справді не хочеться, щоб такою ціною це давалося. Так, не хочеться, але, реально. Але, ну, як тут вже сталося, то тепер ось такі умови є для артистів, так. Для виконавців. Добре, що вони зараз мають змогу. Але, чи тобі зараз пропонують ось так прийти з піснею і спокійно її покласти, і одразу її будуть слухати? Чи ні? Чи треба пройти все одно якийсь Знаєте, відбір? З одного боку добре, що українська музика, а з іншого боку її дуже багато. І, тобто, беруть більш якісний контент, більш хітовий контент. Все ж таки відбор досі триває, залишається. Так, звичайно, це добре. І це добре, так, тому що реально якісний контент. Тому я сподіваюся, що ця пісня буде лунати на багатьох радіостанціях, тому що ми реально над якістю, над всім іншим, і над текстом працювали дуже довго. І ця пісня відгукується у людей. Я її вже співала неодноразово, ставила різним людям, щоб вони послухали. От, і вас закликаю у п'ятницю подивитися кліп і послухати пісню, поставити лайк і репостити. Ти знаєш, ми одразу почули це, так? Зараз вже наживо. Так. Справді, пісня така на підйомі в твоєму такому репертуарі, в твоєму амплуа, тому що ти така дівчина завжди була. Я пам'ятаю ліричні твої пісні, вони також тобі дуже личать. Так. Я не знаю, ти так собі вібрала і ліричну композицію, і такі от жартівливі пісні, і в тебе багато чого такого було. А зараз ти вже в такому, як геройка сама. Ось так виходить. Геройка, так? Да? Ну, ти як себе взагалі в цій пісні відчуваєш? Хто ти там? Це пісня дуже мотивуюча і надихаюча. Дуже. І я відчуваю, як такий, не знаю, як це назвати це слово? Можливо, ментор або людина, яка дарує настрій. Ну, в принципі, те, що я робила і до війни, але зараз він більш цінується і більш необхідний людям, цей настрій. Тому що реально люди почали більше цінувати ці моменти, ці свята, які ми для них робили. Тому що їх зараз немає. І коли люди вже бачать зараз свято артистів, вони дуже радіють. Юль, а от тобі не запропонували взяти участь у якихось масштабних концертах? Ну, справді, в Україні зараз не так-то багато всього цього є, але подеколи ми бачимо, що там відбувся концерт благодійний, чи гроші збирають, наприклад, для ЗСУ, чи там ми бачимо, що для переселенців, тобто є. Я планую такі концерти робити сама. І дуже багато у мене було пропозицій спочатку війни. Було дуже багато пропозицій за кордоном, тому що там всім давали роботу. А ти взагалі не хотіла поїхати? Мене 2 дні, коли я була в Києві, просто мовляли, що треба тікати, що треба їхати за кордон або на Західну Україну. А я сказала, що мій дім – це там, де мої батьки. І я без своєї родини нікуди ніколи не поїду. Я буду їхати, навіть якщо танки на мене просто будуть їхати, я буду їхати туди, де моя сім'я, де мої тато, мама і сестра. Ну, по-іншому не могло бути просто. Я сказала, що в мене тільки один маршрут, я нікуди не поїду, крім Дніпра. Тобто ти зараз тут, так, я поряд тут. Зі своїми батьками, так. Сестричкою, так? Ну, це ж найважливіше. І я рада, що цінності мої, як були до війни, так і залишаються, вони не змінились. Це родина, я ж написала пісню про тата, зараз її співаю, до Дня захисника України, і зараз вона актуальна дуже, тому що всі татусі зараз або не поряд, або на війні, на фронті. Дуже важко. І про матусю у мене є пісні, і про Україну. І мені не треба було, щоб приходила війна, аби писати такі пісні. І зараз вони на часі. Я знала, що ці пісні вічні, і вони будуть на часі завжди. Юльчик, ну це таки є. Хотіла запитати, бо до Міжнародного дня дітей, захисту дітей, що ви готуєте? Чи є в тебе репертуар вже? І чи ти хочеш зробити щось можливо? Ну, ти казала, от ми що ж робили для переселенців нещодавно буквально концерт. І там було багато дітей. Ми робили концерт туди, куди ми возимо їжу, в цей шелтер, так?
І я приїжджаю на наступного дня, привожу їй їжу, а вони: «О, вона приїхала, діти біжуть до мене». І я: «А ми вже твою пісню вивчили, і ми разом співаємо, люди, не втрачайте віри». І це стоять діти, я кажу: «А як вас звати, а звідки ви?» Там, «З Маріуполя, з Лисичанська». І ці діти, вони так радіють, коли ти привозиш до них іграшки. Ну це вже, у мене серце просто розривається. Я не можу просто. Юлька, ну що, наостанок, давайте ще той приспів, а? Можеш ще? Давай, такий він патріотичний, так піднімає, хочеться ще. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Ми герої своєї країни. Ми герої. Браво. Юлія Лущинська, співачка, сьогодні була в нашій студії. Дякую, що приїхала, що прийшла до нас, що ти зараз поряд зі своїми близькими. І це так добре. Бережи себе, Юль. Дякую. І хочемо ще чути твої пісні. І надалі, звичайно. Тому будемо раді, якщо ще прийдеш до нас. Дякую. І теж познайомиш нас з тим, що в тебе буде. Йдемо до перемоги разом. Так, тільки так. Юлія Лущинська була сьогодні в нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.